Негода на Кіровоградщині продовжує нищити врожаї. Інфіковані кліщі кусають кропивничан, та як у Гайворонській громаді турбуються про лелек. Про все детальніше в нашому випуску новин. Вітаю! Злива на Кіровоградщині знищила врожаї, позатоплювала вулиці та понівечила дерева. Найбільше постраждали село Сасівка Компаніївського району та Долинська. Зокрема, біля Долинського будинку культури із корінням вирвало 4 дерева, їх рятувальники вже прибрали. Більше постраждали жителі Сасівки, там 3 вулиці у воді, врожаї у людей позмивало, а на полях орендарів – болото. Ліквідовувати наслідки негоди допомагають місцеві фермери. Замолило дуже. І двори, коротше, в хаті кругом будуть розгортати. Вже одну вулицю там, правда, там незначно, правда, замолило. Ну, там вже працює техніка. І оце зараз будемо наслідки на садовій. Будемо їх ліквідовувати. Під час негоди саме таке критичне, що відбулося, впало 4 дерева силами ДСНС. Дуже швидко вдалося їх вирішити. В принципі, ці дерева були розпилені, вивезені. Є ще питання по покрівлях, але ми зараз їх усуваємо там своїми силами. Комунальники працюють. А це вже у Благовіщенську. Тут на дорогах текли справжні ріки, водою нанесло сміття і каміння, на вулицях утворився мул. А водіям, які застрягли у болоті, довелось розчищати шлях лопатами. Ну, вже почти час, як от оно все. Посмотри. Вот здесь нам проїжджати, пропливати, лодки покупаємо. Заражений бореліями кліщ вкусив 14-річну дівчину в обласному центрі. Сталося це, коли кропивничанка відпочивала на природі. Кліща видалили і дослідили в обласному лабораторному центрі. У нього виявили інфікування хворобою Лайма. Недуга вражає нервову систему людини, опорно-руховий апарат, серце і шкіру. На цю хворобу з початку року захворіли 4 людини в області – у Кропивницькому, Олександрії, селах Червона Кам'янка та Суботцях. Дитина почуває себе нормально. Хочу сказати, що при зверненні за медичною допомогою і також при знаходженні на своєму тілі кліща, якщо кліщ інфікований, ризик зараження, звичайно, є. Але вже доведено доказовою медициною, що коли кліщ перебував на тілі людини до одної доби, ризик зараження є мінімальним. Коли він перебував на тілі людини до 3 діб, то ризик зараження інфікування наближається до 100%. Тих, хто рятує життя, привітали із професійним святом у Кропивницькому. Нагородити кращих працівників галузі охорони здоров'я у філармонію прийшли керівники області і міста. Тут зібрались близько півсотні медиків зі всієї області. На сцені їм вручили квіти, грамоти, дипломи та годинники. 4 працівників отримали найвищу нагороду за професіоналізм і милосердя – орден Святого Пантелеймона. Він вважається найвищою громадською нагородою. Для кращих з найкращих, всіх тих, хто отримає сьогодні такі вагомі, почесні нагороди. Протягом 2 місяців ми практично 2 рази на тиждень засідали на центральному рівні, коли про наші досягнення, про наших лікарів, про наші медичні заклади чула вся Україна. Мені дуже приємно, що наша Кіровоградська область, вона не пасе задніх, тому що в цій залі, і не тільки в цій залі, а зараз і на робочих місцях дійсно працюють фахівці. Фахівці високого рівня, фахівці, яким наша громада, наша Кіровоградщина, наша держава довірила саме головне і саме вагоме – це здоров'я населення. 20 дітей в одній сім'ї. Маючи 2 біологічних синів, Олег та Людмила Бугайові вирішили установити ще дитину. Натомість подарували родину одразу 7 дітлахам. Так, подружжя майже 20 років тому заснувало перший в Олександрії дитячий будинок сімейного типу «Каравела». Діти росли, росла і родина. 10 за цей час стали дорослими, 2 вже створили власні сім'ї. Зараз у родині зростають ще 10 дітей. Як проходять свята та будні у будинку Бугайо? Дізнавалася наша знімальна група. Вітаю тебе з народження. Вже тобі, ну, першу чергу всіх благ. І потім я тобі хочу сказати, що ти вже дорослий.
Багато теплих слів у своє 15-річчя чує Іван Метельський, адже він живе у великій і дружній родині, у любові та турботі. Я дуже щасливий і радий, що зустрічаю зі своєю сім'єю день народження. Много років назад я взагалі його по-другому зустрічав, а зараз краще, ніж було. Дні народження у родині Бугайових відзначають часто, адже тут зростає 10 неповнолітніх дітей. А загалом в Олега і Людмили їх 20. Разом подружжя 38 років. За плечима вагомий досвід виховання, мама сім'ї – вихованка інтернату. З самого початку, коли ми одружилися з чоловіком, мріяла про велику родину. Вдячна йому, що він мене підтримав у цьому моєму житті, моїй дорозі. Дякую, що він допомагає мені кожного разу рядом зі мною. Дякую Господу, що Бог дав таких дітей, що вони зі мною підтримують мене. Коли взяли перших діток, зрозуміли, треба розширюватися. Тож майже з нуля побудували будинок на околиці міста. Всі гуртом обробляють ділянку у 40 соток. Вирощують переважно фрукти та ягоди, а також утримують птицю. Ми управляємося з господарством, кормимо курей, індюків, їх у нас багато, не перелічуть. Сапаємо, доглядаємо за там помідорами, квітами, що угодно. Все, що є, за тим допомагаємо. Ми це робимо з задоволенням, тому що це допомога мамі. І нам це подобається. У родині все злагоджено, як у велику. Рішення приймають колегіально. Кожен має присвятити виконанню домашніх обов'язків буквально півгодини. Доручення систематично змінюють. Так дітям цікавіше і до того ж вони здобувають цінний досвід. Вони в мене, знаєте, вони в світ виходять універсальними дітьми. Вміють все. Сапати, садить, варить, пельмені ліпить, тісто місить, кекси пекти. Дівчатка, обично, з 12-13 років, це вже вони мають, все вміють. Ми вважаємо, що коли дитина йде гуртожиток, вони все. Коли майстер-клас, мальчик у мене в цьому каже, мама, весь етаж дивився, як я рибу запікаю в томаті. Кожна дитина у цій родині перш за все особистість, а на шляху їх становлення без труднощів не обійтись. Потрапляють у родину за різних обставин, втім підхід тут знаходять до кожного. Ця родина дала мені дуже багато, тому що певний період життя мені було складно. По-перше, мене взяли у такі перехідний вік, коли мені було 13-14 років. Це той момент, коли мені потрібно, наверное, за мною був такий догляд, який би, не знаю, спрямував, дав би мені напрямок в життя. І тому я вважаю, що ця сім'я дала мені показала мені правильний напрямок, в якому мені треба рухатись. Шестеро синів і доньок Олега та Людмили вже обрали свій дорослий шлях. Двоє з них створили власні сім'ї. Четверо – успішні студенти. Как уеду, так что-то не хватает, как оторваешь от сердца. Вот вчера был Владик, буквально на 2 дня прискакал, он сейчас учится в Киеве. Уезжал аж прямо, как-то на душе, не знаю, как передать. Що-то відривається від нас, коли уходять старші. Найцінніші моменти для Олега та Людмили, коли вся родина збирається разом. Дітей не ділять за віком чи кровними зв'язками, адже для них всі вони народжені серцем. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Автобус для пасажирських перевезень відреставрували у Компаніївці. Курсуватиме він у сусіднє село Живанівку. Гроші на ремонт виділили із місцевого бюджету. У транспорті повністю замінили внутрішню і зовнішню обшивку салону. Заварили каркас кузова, замінили й інші деталі. На це витратили понад 260 тисяч гривень. Тривав ремонт 2,5 місяці. Наразі автобус готовий до експлуатації. Гніздо для лелек відновили жителі села Бандурове Гайворонської громади. Його знесло сильним вітром, леличенята, які були в гнізді, не вижили. Коли вітер вщух, місцеві змайстрували нову основу для гнізда – металеву, а надзвичайники допомогли закріпити конструкцію на стовпі. Люди сподіваються на повернення лелек у нову домівку. Чого чекати від погоди завтра, розкаже Марія Тарасенко. У мене на сьогодні все. Бережіть природу, себе і тих, хто поруч з вами. Дощовий дощ з дощами очікує нас 17 червня. Вночі невеликий, вдень помірний, у супроводі грози, подекуди град. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду, вдень пориви до 15-20 метрів на секунду.
По області температура повітря в день становитиме від 22 до 27 градусів тепла, вночі 13-18 із позначкою «плюс». У Кропивницькому в день очікуємо от плюс 24-26 градусів, вночі до 17 градусів тепла. Забігаючи наперед, коротка пауза з дощами очікується на початку наступного тижня. Не ходіть по іншим каналам. Вдалого четверга!